І його святкування включає цілу низку заходів, акцій і конкурсів, які будуть проходити в наших бібліотеках, філіях міста, що розташовані в різних мікрорайонах, музейних закладах. Це буде і літературно-мистецькі акції, конкурси малюнків, розважальні мозаїки, квести, літературні творчі експедиції по казках і відкриття виставки «Казковий світ театру». Отже, кожна дитина матиме можливість взяти участь у цьому святі, проявляючи свій талант. Зараз я хочу зупинитися на одному з заходів. Це дитячо-юнацька акція, яка має назву «Дитячий балаган». Дитячий балаган. Кіровоградська міська рада разом з обласною державною адміністрацією розробили план проведення даного заходу, з яким я зараз вас і ознайомлю. Захід буде проходити 1 червня у парку культури і відпочинку Ковалівський та на Театральній площі. Час проведення заходу з 14 до 17 години. Що входить в цей захід, що підрозуміває ця акція? Значить, це будуть виставки з декоративного житлового мистецтва та майстер-класи, які будуть розташовані на Театральній площі. Майстер-класи з хореографії за участю провідних хореографічних колективів міста Кіровограда. Це теж буде проходити біля театру на Театральній площі. В цьому хореографічному майстер-класі візьмуть участь колективи «Аеліта», «Вікторія», «Надія», це зразкові наші колективи, «Форсайт» під керівництвом Олександра Лещенка і такий креативний колектив, який має назву «3,5». Далі в парку Ковалівському будуть проходити також виставки з декоративного житкового мистецтва та майстер-класи, виставки робіт учнів Кіровоградської дитячої художньої школи імені Осьмьоркіна, майстер-класи, мальовничий пленер, книжкова виставка «Чарівний світ дитинства», творчі майстерні та дитячі лялькові вистави, підготовлені Кіровоградською МЦБС. Також в заходах буде брати участь і бібліотека імені Чижевського. Будуть проводитися спортивні естафети, змагання, командні та індивідуальні види спорту, які будуть розташовані по всьому парку Ковалівському. Далі буде концертна програма на відкритій площадці, яка має назву «Світ барвистий веселковий». Також будуть проводитися караоке, театр книги, бліц-фестиваль «Сузір'я талантів», різні кінопроби, літературний серпантин і різноманітні флешмоби, майстер-класи з орігамі, казковий боді-арт. Все це буде проходити в парку культури і відпочинку Ковалівський. Крім цього, буде організований показ майстерності представників сучасних молодіжних течій. Це і брейк-данс, і скейтери будуть також робити свої показові виступи. Я думаю, що День захисту дітей має бути веселим святом і для дітей, і для їх батьків. Ну і хочеться побажати, щоб діти наші росли щасливими, вчилися, займалися своєю улюбленою справою, потім стали гарними, хорошими батьками і громадянами своєї країни. Я дякую за увагу.